Уявляєш, Ань, Дмитро тепер навіть трубку не бере. Краще б я твого Сергія одразу відшила. Ну, хто ж знав, що так станеться? Та я ж просто намагалась бути ввічливою з Сергієм, а він собі щось таке надумав. А як у тебе справи? Будеш цукерко? Ой, так. Дякую. А я звільняюся. О, такою. А чому звільняєшся? Іншу роботу знайшла? Та ні. Я тепер взагалі працювати не буду. В сенсі? Я заміж виходжу. За нашого спільного знайомого. Дмитра Олександровича. Що? Як це? Ви ж навіть не зустрічались. А у нас з ним були стосунки. Ну, не знаю, що там у вас з ним було. А мені Дмитро зробив пропозицію. Він чоловік статний, багатий. А мені набридло терпіти вибрики дітей і підтирати суплі за копійки. Ти мене розумієш. Добре, побігла я. У мене ще стільки справ.